Безумовний план Ердогана, нібито злитий у ЗМІ, одразу підтримали у Кремлі. Путін заявив, що готовий до переговорів. Він стверджує, що Україна нібито погодила домовленості, досягнуті у Стамбулі. Але після відведення російських військ із Київської та Чернігівської областей викинула їх на, цитую, «на звалище історії» через примус Заходу. Замороження війни на основі плану Ердогана підтримує і самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Він заявив, що цього разу ініціативи Путіна знайдуть відгук в Україні. Бо так він відчуває, а чуття його – ніколи ще не обманювало. Де реальність, а де оці іпсозакиди Путіна? І не лише про це будемо говорити з нашим гостем. У студії сьогодні Денис Попович, військовий оглядач. Я вас вітаю, слава Україні. Героям слава. Отже, нібито турецький план. Чому? Тому що от ви бачили підтвердження з боку Туреччини Ердогана, що дійсно такий план існує і що є така пропозиція? Я бачу намагання Туреччини бути посередником. Той план стамбульський, про який зараз ми замикажемо, він був за посередством Туреччини, і на територію Туреччини там було обговорення, відбувалося. І я думаю, що зараз Туреччина не полишає своїх спроб стати посередником в регулюванні російсько-української війни. Це було б дуже добре для Ердогана, він сказав, що він миротворець, це підвищило його статус, як людина, яка розв'язала, допомогла розв'язати конфлікт, конфлікт військовий, величезний конфлікт. Війну, яка є значить, наймасштабніша з часів Другої світової війни в Європі, це було б дуже великим плюсом для Ердогана, якщо б він міг би сказати, що історично він доклав руки і доклав значить, своїх намагань щодо розв'язання от цієї війни і закінчення її. Я не заперечую, можливо, десь офіційні якісь заяви були від Туреччини, я їх не бачила. Чи може така бути послуга з боку Ердогана, щоб просто створити для Путіна майданчик, аби озвучити його реакцію на такі пропозиції? Але це не означає, що такі пропозиції дійсно висловлювалися і Україні, і взагалі існують. Ну, реакція вже є, так чи інакше. Вона є і з боку Путіна, вона є і з боку Лукашенка. Створено було штучно? Ну, зараз розумієте, яка справа? Для того, щоб вести переговори про мир і про регулювання, повинен бути поле для компромісу. Його нема. Ну, тобто, має бути готовність обох сторін домовлятися на полі якихось компромісів. Тобто, от, що таке компроміс? Це взаємні поступки. Тобто, щось поступається Російська Федерація, щось поступаємося ми. Чи ми можемо поступитися територіями? Відповідно, це Крим, щонайменше, це Донбас. І, можливо, навіть те, що Путін називає сухопутним коридором, тобто це частина Херсонської та Запорізької області, вони про це, між іншим, дуже прямо кажуть. Чи готові ми поступитися територіями? У мене є великі сумніви. З політичної точки зору. От. А, відповідно, поля для компромісу зараз нема. Тому поки що це інформаційне таке, знаєте, промацування, інформаційні значить, операції, інформаційний тиск. Якщо він не буде прийнятий, то, очевидно, за цим буде слідувати ескалація. Для чого це Кремлю, для чого це Путіну? Ну, а чому б ні? Ну, а на що це вказує? Ну, це вказує на намагання його, по-перше, припинити війну на тих умовах, які він хоче. Чому? Ну, очевидно, є інші плани. Інші плани почати щось інше. Цілком можливо, що він не може зробити, поки він сидить в Україні по ухо. Ну, сили там теж не безмежні. Тобто він, очевидно, хоче далі десь просуватися. Можна там згадати і країни Балтії, можна згадати і Казахстан, можна і до Індії він там може мати певні, значить, плани. Цілком, можливо, є внутрішньополітична ситуація, яка йому заважає. Що таке відбувається? Вони проголосували, вони підписалися під цією війною фактично. Ну, бачите, Кремля так звані, вони неоднорідні. Ну от, очевидно, там є певні, це наше, скажімо так, припущення і наше міркування, очевидно, там є певний тиск на те, щоб цю війну закінчувати, для того, щоб там вимагати, скажімо так, хоча б зняття санкцій. Ну, це наше припущення. Але коли мова йде про переговори, а кілька таких періодів було, і в минулому році, і позаминулому році, ці, значить, періоди проходили і відразу слідувала ескалація. Тобто, бо це був Бахмут, або це була Авдіївка. Ну, тому якщо всі ці намагання вони не будуть реалізовані, а в мене дуже великі сумніви, що будуть реалізовані, почнуться, очевидно, якісь наступальні дії з боку Російської Федерації. Замороження війни. Воно є бажання це Кремля очевидним. І якщо так, то через який термін вони можуть підготуватися, наростити свої спроможності і піти знову?
одна з між іншим причин бажання заморозити конфлікт, заморозити війну, це якраз намагання набратися сил. В техніці чи в людях? В техніці, в людях, ну, передусім в техніці, люди в них є. Там немає проблем з людьми, відповідно, поки в них є гроші, в них будуть люди. Бо люди йдуть за гроші. І я мав змогу пересвідчитися, я з такими людьми спілкувався, військовополоненими Російської Федерації. Мотивація головна – це гроші. Тобто я пішов за гроші, у мене там, значить, є там певні зобов'язання, значить, намагання заробити, а роботи нема. А тут запропонували гроші, 200 тисяч зарплати за перебування в так званій зоні СВО, підйомні такі, що ну чому б не піти? Ну він пішов. Ну, от, тому поки така мотивація є, будуть люди. А от з технікою там проблеми. Бо є там певні розрахунки, які свідчать про те, що оця от тенденція, коли вони з 5 танків збирають один, модернізовують його, ремонтують і надсилають на фронт, вона може тривати ну, приблизно до середини наступного року. Або до кінця наступного року. Далі буде значить, певна межа, яка не зможе давати далі можливість вести війну. Тому й тут. Тим не менш, вони виробляють нові ракети Х-69. Ну, вони їх виробляють. Західними комплектуючими. Вони їх виробляють. Ми бачимо, що такі приклади є. Ця ракета вдарила по Трипільській ТЕС. Їх небагато. Вони мають змогу робити нові зразки озброєння, але їх, на щастя, небагато. Тобто, так чи інакше, вони ж не кожен виліт не супроводжується тим, що сотні ракет летять на територію України. Летять кілька десятків, там, 30, 40. Ну, для такої території, як Україна, це небагато, хоча вони приносять дуже велику шкоду і знищують нашу енергетичну інфраструктуру. Але ми бачимо, в принципі, в них є певна обмеженість з точки зору виготовлення нових зразків. І по великому рахунку зараз їхня армія, вона базується якраз на тому, що залишилося від СРСР. Тобто це старі танки, стара техніка, старі гармати, які вони знімають з зберігання, модернізовують, ремонтують, відновлюють і кидають в бій. Зараз в них основний бойовий танк більшу міру Т-62. Ну, тобто є там і Т-72, є і Т-90, безумовно, вони мають можливість їх використовувати, виготовляти, робити, в тому числі з підсенсійних комплектуючих. Але їх небагато. Тобто основна маса – це Т-62. Формула миру – це єдиний шлях урегулювання от війни і закінчення війни. Про це говорять в Офісі Президента Володимир Зеленський. Президент каже, що в нього є дані, що наступ можливий травень-червень, всередині червня саміт миру. В ньому братимуть до 100 країн участь, вже заявили. Чи можуть бути ухвалені рішення на цьому саміті, які вплинуть в тому числі і на Кремль? І чи піде Кремль на формулу миру? Наскільки я знаю, Кремль, в принципі, не хоче навіть на цей саміт їхати. Їх не запрошували. Їх не запрошували. Ну, якщо б вони хотіли, вони очевидно доклали б зусилля для того, щоб поїхати. Це знову ж таки свідчення того, що поля для компромісів поки що нема. Є в них власне розуміння, яким чином треба заморожувати війну. Треба визнати суб'єктами переговорів, але ж ми не можемо вести переговори, тому що є указ президента, який не дозволяє вести переговори з Росією. Ну, таким чином так і відбувається. До речі, Путін кожного разу на цьому наголошує, що є, він називається декретом, який зобов'язує не вести переговори з Путіним, оскільки він, значить, привласнив собі значить, регіони, частину Херсонської, Запорізької області, увівши їх у склад Конституції. Тобто це на Конституції. Але та сама Туреччина може стати посередником саме в переговорах по формулі миру. Просто цікаво, чи Путін піде на це за нинішніх умов? За нинішніх умов, оскільки він готується до наступу, на мій погляд, тому зараз немає сенсу йти на ці переговори. Ми очікуємо наступу з боку Російської Федерації, ми очікуємо мобілізації, так чи інакше, ми кажемо про те, що може бути мобілізовано 300 тисяч осіб, які можуть бути кинуті на Сході, зокрема, в наступальні дії. Відповідно, треба очікувати ходу з боку Російської Федерації. Тим паче, що ви не бачите, що в нас є проблеми з боєприпасами, є проблеми із ППО, є проблеми із Заходом, який зараз не може дати нам раду. З точки зору підтримки, вони відчувають, що нормальний час для того, щоб підтяпати більше території, а вже потім можливо сяти за стіл перемовин на більш сильних для себе переговорних позиціях. Це 10 років війни демонструють, тому що якщо згадати 14-й рік, коли власне от рівно 10 років тому АТО було проголошено, то якраз усі перемовини починалися майже в той момент, коли наступали росіяни і вони підключали свої кадрові війська. Це і Іловайськ, згадаємо. Це і Іловайськ, і Дебальцево. Так, безумовно.
Ну і зараз, очевидно, вони хочуть повторити цю практику, вважаючи, що вона може бути для них успішною. Ну, але питання в тому, чи буде вона успішною, і чи вдасться їм завоювати більш серйозну переговорну позицію. Втішні, в принципі, зараз новини приходять із-за кордону, з Заходу. Я маю на увазі виступ Трампа, де він, в принципі, припустив, що допомога може бути надана Україні на певних умовах. Ну, це кредит. Там чудово в Конгресі розуміють, що нам буде важко повернути цей кредит. Ми готові на все, про це вже говорив і міністр закордонних справ Кулеба, і на кредити, і президент Володимир Зеленський. А давайте поки що перервемося, що у нас на фронті, нам розкаже наш воєнкор Руслан Сміщук. Ситуація на фронті залишається складною. На сході загострення, російські війська нарощують там наступальні дії. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Він зазначив, що ворог активно атакує наші позиції штурмовими групами на Лиманському, Бахмутському напрямках. Прорвати нашу лінію оборони російські підрозділи намагаються і на Покровському відтинку. Застосовують там десятки танків та БМП. Активно атакує ворог і Вугледарський напрямок. Мій колега воєнкор Руслан Сміщук працює там і далі розкаже про ситуацію докладніше. Це Вугледарський напрямок, ділянка фронту, на якій росіяни постійно атакують. Ми працюємо з артилеристами, намагаємося потрапити на бойову до гармашів. Дістатися зараз до позиції – це окрема пригода. От вже при під'їзді до замаскованих артилерійських позицій розвідка побачила в небі російський безпілотник, розвідник ЗАЛА. Тож зараз перечікуємо під деревами, не можна засвітити позицію. Ну і от тут так досить гучно. Згодом російський БПЛА зникає, і ми добираємося до позицій. Це одна із численних посадок в степу, переорана російською артою та ракетами. Ретельно замаскована гаубиця М777 західного калібру 155 мм. На фронті її часто називають «три сокири» або навіть «портвейн». Ще один атак саме. Армата! Це американська надсучасна переміщувана гармата. Завдяки легкосплавному матеріалу важить майже вдвічі менше, ніж гармати схожого типу. Ствол, обладнання та прилади наведення високої якості. Через це вона дуже прицільна. Гармата! Постріл! Її розрахунок у режимі очікування, координати чергової цілі можуть надійти будь-якої миті. Супер, супер. Вона дуже точна. Якщо все, гармата вивірена, все добре, справно, один-два пристрілочних і третій вже в ціль летить, ну, якщо все добре. Розпитую про враження останнім часом цілі. Я б не сказав би там якусь одну, ну просто за короткий проміжок ми знищили просто багато цілей. І це якби, ну. А що там було? Д-30 гармата ворога. Там буквально за два дні чотири. Чотири гармати? Так. Ого. Ну і потім ще там через кілька днів. Позиції військових тут гарно замасковані. Ані укріплень, ані входів у бліндажі. Та й саму гармату не видно навіть з кількох метрів. Маскування, по-перше, має бути максимально природним. Маскуємося тим, що є от навколо нас, тим і маскуємося. В сосновому лісі березовими гілками ну, ніхто не накривається. І отак все, що є, гілки, листя, оце все беремо, це все маскується. Це дуже важливо. Виходить, відкриває. Гармаші виходять з укріплень рідко і лише коли небо над ними чисте, бо вони пріоритетна ціль, за ними постійно полює ворог. І недооцінювати його, кажуть бійці, не варто. Загарбник небезпечний. А як коли буває? Буває день, можуть стріляти, не прикрашає. Теж є професіонали, теж вони відпрацьовують теж точно. Не то, що це, як говорять, є в них люди, які теж стріляють. І ось з неба знову загроза. Треба, щоб... Жила. Це що значить? Включайте, треба ховати там. Люд. Забігайте, ні, бліндаж.
Ну от зараз розвідка побачила, знову побачила в небі російську залу. Це БПЛА, розвідник, який бачить досить далеко і багато. І тому всі знову сховалися в закриті місця, в укриття. Спілкуючись з цими бійцями і дивлячись на їхній побут, розумієш, навіть тут, коли постійно стріляють і життя щомиті висить на волосині, вони прагнуть жити з комфортом, щоб усе було майже як удома. Ретельно замаскована позиція, в небі російські безпілотники, періодично прильоти і досить близькі. Але українці не були б українцями, якби навіть у таких умовах не виростили от прямо тут напередку зелененьку цибульку. І, схоже, все, що нагадує про домівку і рідних людей, надає цим чоловікам сил та мотивації. Хочу передати привіт своїй сім'ї, своїм близьким, саме головне своїй коханій, яка мене підтримує. Я тебе дуже сильно люблю. І хочу передати привіт своїй донечці, Міланочка. Я тебе дуже сильно люблю. Наскільки важлива підтримка рідних? Дуже важлива підтримка. Підтримка грає вирішальну роль. Бо коли ти далеко від дому, дзвінок рідних – це саме головне. Попри втому, попри небезпеку та загрозу, ці бійці хочуть якнайшвидше вибити ворога з рідної землі. Армата! Зі Східного фронту Руслан Смещук, Василь Дендін та Віталій Більський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин. І докладну ситуацію на фронті продовжимо обговорювати з Денисом Поповичем, військовим оглядачем. Отже, готуються до наступу. За нинішню ситуацію на фронті, які це можуть бути напрямки? Тому що сьогодні бачили інформацію, вже припускають, що може бути 4 напрямки. Харків, мабуть, Запоріжжя. Херсон. Херсонщина, на сході, Запоріжжя. Давайте забудемо про Харків на сьогоднішній день. Дуже багато про нього кажуть. Військ нема. А 44-й армійський корпус, який вони формують з весни? Де він? Він зараз знаходиться на напрямках, які передбачали ви наступ на Харків. І це ж, давайте ми згадаємо Авдіївку. Якими силами наступали на Авдіївку? Авдіївка набагато менша. Ну, по-перше, так. І де Харків, а де Авдіївка в цьому питанні? Тобто, скільки їм військ треба, щоб наступати на Харків? Це ж треба оточити місто. Якщо проломити Куп'янськ? Ну, це, розумієте, там Куп'янськ трошки інший напрямок. Куп'янськ, він більшу міру про захоплення Донецької області. І давайте ми згадаємо щодо Куп'янського напрямку. Ми кажемо про нього з літа минулого року. Тобто, ще влітку минулого року, майже рік тому, ми там концентрували війська для того, щоб проломити, як ви кажете, бій Куп'янська і там його захопити. Ну, поки що немає результатів. Безумовно, Куп'янськ буде в наших, скажімо так, зведеннях і в наших розмовах, як той напрямок, який вони будуть наступати. Буде в нас Лимано-Куп'янський напрямок, буде в нас, безумовно, Авдіївка. Вже Покровський, бік Покровська на захід Авдіївки. Буде, безумовно, Часів'яр. Часів'яр, я так розумію, на мапі фронтовій нині ключовий. Ну, це ж фактично ворота в останню агломерацію. І висота. І висота. Тобто це Костянтинівка, це Дружківка, це Краматорськ і далі Слов'янськ. Знову ж таки, згадуємо щодо 10-ї річниці початку АТО, яке починалося саме Слов'янську, до речі, цими днями. Так. І тому Часів'яр обов'язково буде в фокусі нашої уваги, і зараз вже є в фокусі нашої уваги, тому от там буде наступ. Часів'яр, Покровський напрямок, Куп'янський напрямок, ну і Вугледар, очевидно, де тільки що ми дивилися сюжет, там так само ворог буде намагатися наступати. Скільки ми нарахували? Раз 4, здається. Ціль Курахи? Ціль Донецька область, як така. Тобто все це пазл, який складається в їхньому намаганні захопити Донецьку область. Це все Донецька область. Вони хочуть захопити Донецьку область, щоб сказати, ось перемога, от ми нарешті звільнили Донецьку область від нацистів. І в цьому полягала наша основна свята мета проведення СВО. Співвідношення, тобто людей мобілізувати, я так розумію, що в них проблеми з цим, як ви сказали, немає, мобілізують, але з технікою проблема. На чому наступати? Ну, тим не менш, в них є авіація, і те, що ми бачимо, що по Часовому Яру за тактикою, яку вони застосовували по Авдіївці, вони нині діють. Я, до речі, казав, до речі, між іншим, в нашому ефірі, і іншим колегам, що до цієї тактики вони будуть далі вдаватися, оскільки вона ефективна. Тобто зносити бомбами укріплення. Знесли, зрівняли їх, підрівняли землею, далі наші хлопці відійшли, оскільки нема чого захищати, і там далі це просто ризик для життя. І треба берегти життя людей.
І вони заходять на ці позиції, які були звільнені таким чином від наших хлопців. Тобто така тактика в них буде, і не дарма ми зараз чекаємо F-16 і ППО. Тобто інших, скажімо так, варіантів протистояти цьому дуже мало. З останніх заяв Остіна щодо F-16, що англійську вчать, вже якось таке враження складається, що загальмовується процес передачі літаків, що військові наші не всі знають англійську, що це тривалий період. Ну, він, очевидно, більшу міру пояснював, чому так довго. Тобто, з його, скажімо так, слів, я не зробив такий висновок, що воно буде ще довше. Я думаю, що ми можемо очікувати їх якраз влітку. Міністр закордонних справ Кулеба сказав, що вже познаходили по різних країнах до 100 комплексів «Петріот», які могли б бути хоча б частково передані. Президент називає кількість 26. А чи бачите ви ознаки, що Сполучені Штати Америки дозволять передати цим країнам ці комплекси? Ну, вони дозволили, вже дозволили насправді. Тому що «Петріоти» надходили не з США до нас. Вони йшли з Німеччини та Нідерландів. А без дозволу США не можна передавати ці системи іншим третім країнам. Тому дозвіл такий є від США, і за цим не буде проблем. Проблема буде за рішенням там певних країн їх передати. Ви знаєте, щойно мені редактор повідомила, що от ми з вами обговорюємо, а Німеччина передала «Петріот», і президент в ці хвилини подякував. О, бачите, то це дуже добре. Давайте більше говорити. Давайте будемо більше говорити. До речі, це дуже хороша новина, бо я якраз хотів привести приклад, що вчора ж було повідомлення про те, що ведуться перемовини стосовно передачі двох «Петріотів» батарей і одного «Самті». От дуже добре, можемо привітати нас з тим, що одна вже батарея йде до нас. Якомусь місту буде легше. А що ми можемо протиставити? Поки союзники нам масово не передають озброєння, чи маємо ми можливості для виробництва далекобійних ракет, наприклад, чим, окрім дронів, те, що застосовують наші служби безпеки, головне управління розвідки, щоб дістати вглиб РФ, вдарити по їхніх тилових позиціях? Я можу навести лише те, що є в відкритих джерелах. Була хороша розмова Валентина Бадрака із Володимиром Горбуліним, де було сказано, що ми наблизилися до виробництва власного зенітно-ракетного комплексу з дальністю дії понад 100 кілометрів. Це, в принципі, те, що треба. Якщо він там ще буде мати можливості збиття балістичних повітряних сил, це буде взагалі дуже класно. Стосовно ЗРК як таких, які можуть діяти на великих відстанях, то є така штука, яка називається ЗРК С-200. Це радянський зенітно-ракетний комплекс, який був розроблений в середині 60-х років минулого розторіччя. Але він б'є на дальність там порядка до 150-300 кілометрів. Є результати в залежності, так. Я думаю, що, як кажуть, попіл А-50-х якраз може про це, значить, нам розказати. Хоча всі думали, що це якісь це ППО, або ну, ППО мається на увазі союзниці. Ну, крайній А-50, який був збитий, якщо я не помиляюсь, в Краснодарський край. Надто далеко навіть для «Петріотів», насправді. Тобто, я думаю, що тут не без С-200 було. Але треба розуміти, скільки у нас таких ПУ і скільки у нас таких ракет. Зараз ми не чуємо нічого, щоб свідчило про те, що ми використовуємо. От. Але якщо казати про можливості подальшої ракетної програми, то знову ж таки, давайте ми згадаємо Володимира Зеленського, який казав, що є фактично серійне або предсерійне виробництво ракет далекобійних українських «Земля-Земля». А це, в принципі, засіб, от, коли ми кажемо щодо знищення літаків, які є носіями КАБів, або пускових установок, які б'ють цирконами чи іскандерами по нашій території, то якраз українська балістика, українські балістичні ракети, українського ТРК – це один із таких можливостей. Тобто можна бити по аеродромах, можна бити по стартових позиціях, можна знищувати літаки в містах базування. І це, в принципі, може нам допомогти запобігти оцим от ударам з повітря, які зараз є і по Харкову, і по Сумах, і по прифронтових містах, і таке інше. Якщо перейти саме на фронт, на Суходолі, на Східний, Південний, FPV, це може стати такою протидією основною? І в яких масштабах? От яка паритетність нині нашої кількості FPV проти ворожих? Ну, зараз є думка, що ворог нас переважає в цьому питанні. Я з нею погоджуюся частково. Десь переважає, десь не переважає. Тобто, якщо там почитати свідчення наших бійців, послухати їх і почитати, що пишуть правдоруби в Російській Федерації, які ще залишилися, то от
десь ми маємо перевагу на певних ділянках фронту, десь має перевагу ворог. Але однозначно вони усвідомили, що в ПВІ це добре, і вони зараз на промислових масштабах виробляють ці засоби і дуже широко їх використовують. Тому ми тут не маємо права зупинятися. Так само треба їх виробляти. І, до речі, якщо ми згадаємо про Авдіївку, то на тлі нестачі боєприпасів якраз і ПВІ-дрони тоді, значить, нам допомагали тримати оборону. Вони повністю нікого не замінять артилерію. Це неможливо. Вони їх доповнюють. Але ми бачимо, що ПВІ-дрони стають от окремим засобом ураження ворога, і вони використовуються дуже широко. Наведу приклад. Мабуть, ви чули про такий танк «Черепаха». Так. Цікава історія дуже, так? Наростили на танк броньовані лісти, там посадили всередину десант росіяни і намагалися, значить, його висадити під прикриттям цієї брони. Висадили. Танк був невразливим для ПВІ-дронів. Повернувся він на позиції, і далі його знищили артилерію. Ну, тобто, стандартний варіант. Ну, от варіант, коли без артилерії, один із варіантів, коли без артилерії неможливо обійтися. Бо енергія снаряду, який врізається в укріплення, в бліндаж, чи укріплення якесь, чи в будівлю, і можливості ПВІ-дрона, все ж таки, це різні речі трошки. І повернемося от до того, що ви сказали, що Трамп заявив про те, що можливий кредит. Чим може обернутися це для України? Ну, я так розумію, є, наскільки я розумію взагалі цю історію, цей проєкт, який, пропонує Дональд Трамп, по-перше, для американського суспільства, на його думку, було б легше сприйняти те, що це кредит, який може бути теоретично якимось чином повернений, а не просто от подарунок. Він про це, до речі, каже. А по-друге, ну всі чудово розуміють, що ну, нам буде, м'яко кажучи, дуже важко його повернути. Союзники з Європи, можливо, допоможуть? Ну там трошки інша історія. Очевидно, вони просто захочуть в заставу взяти ті активи Російської Федерації, які зараз заморожені і в Європі, і в Сполучених Штатах там частково, і використовувати їх як засіб погашення цього кредиту. Я думаю, що таким чином воно і буде. Тобто нам вони не дістануться, ми їх не зможемо їм оперувати. Ну, але, ми поки що і так не можемо ними оперувати, і немає юридичної бази. І немає за що, бази. Так. І поки що, поки йде війна, і взагалі, очевидно, нам не треба навіть про це думати. А от як повернення коштів з рахунок росіян, ну окей, вони почали війну, нехай вони за неї розплачуються. Десь це тотожний кредит з ленд-лізом? Там теж треба було б повертати? Ну, ленд-ліз там така історія, тобто це оренда по факту. Але ти повинен був повернути після завершення війни саму техніку, якщо вона не знищена. Це не зовсім ленд-ліз, це якраз кредит, який ми фактично не сплачуємо, але виходить нуль, ну під нуль. Про людський ресурс Росії поговоримо, але перед тим подивимося сюжет моїх колег. Росія обманом вербує на фронт іноземців. Чоловікам, як правило, з бідних країн пропонують в Росії роботу або навчання, а потім відправляють воювати в Україну. За даними індійської газети The Hindu, за останній рік до російського війська завербували близько сотні громадян Індії. І посольству України вдалося повернути лише кількох чоловіків додому. Як індуси опиняються в лавах окупантів та чому просяться додому, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька. Щасливе повернення Девіда Мутапана з країни-агресорки – топ-новина в індійській пресі. З літака його зустрічали як справжню рок-зірку. Хоча ще кілька місяців тому 23-річний хлопець був мало кому відомим рибалкою без середньої освіти. Минулого жовтня він спокусився на оголошення про роботу охоронцем у Росії. За неї обіцяли $2,500 на місяць. Таких грошей Девід зроду не бачив. Та одразу після прильоту чоловіка привезли до військового табору. Йому дали 3 тижні на знайомство з різною зброєю та вивчення базової медичної допомоги. Потім відправили на передову. Мутапан запевняє, що жодного разу не вистрелив у бік українців. Як дістав перелам ноги, не пояснює. Але з лікарні йому вдалося зв'язатися з посольством і попросити про допомогу. Я дуже радий повернутися до рідного дому, але ніколи не зможу забути того, що побачив на тій війні. Скрізь смерть і руйнування. Частини тіл були розкидані по всій землі. Коли мене вперше привезли на передову, мені стало так зле, що я почав
почав блювати і ледь не знепритомнів. Це далеко не єдиний випадок за участю громадян Індії. За день до Девіда на батьківщину повернувся іще один рибалка із сусіднього села Прінс Себастіан. Поранення він зазнав у перші 15 хвилин на полі бою. Спершу куля подряпала йому шию, потім вибухом бомби зачепило ногу. Усю ніч він стікав кров'ю в окопі. Прінсу вдалося вибратися, кілька тижнів він пробув у лікарні. Після перемовин із урядом країни-агресорки посольству Індії вдалося розірвати військові контракти цих чоловіків. Ситуація була дуже погана. Ми не могли нікому дзвонити, щоб нас не засікли. Після поранення мені та моєму другові довелося повзти понад 3 кілометри. Потім мене забрали на лікування. Індійське посольство зробило мені новий паспорт, бо старий забрало командування і відправило додому. У результаті із заробітків гастарбайтери повернулися без копійки та ще й з боргами. Обидва платили за відкриття російських віз та доправку до РФ. Історії цих двох індусів закінчилися гепі-ендом. Але вже відомо, що найменше про 2 громадян Індії, які загинули у війні проти України. Це 30-річний Мохамед Асфан та 23-річний Гаміль Мангукія. Вони теж звабилися грішми і поїхали працювати помічниками в армії. В агенції з працевлаштування їм обіцяли, що на передову новобранці не поїдуть. Але виявилося, у Індії діє ціла мережа торгівлі людьми, яка відправляє молодь на війну. Її лише нещодавно викрило Центральне бюро розслідувань. Підтверджено 35 епізодів, коли чоловікам обіцяли роботу охоронцями, помічниками в армії або поміч у вступі до приватних університетів. А за підрахунками газети «The Hindu», загалом на боці росіян воює близько 100 індійців. Утім, ця країна далеко не єдина, де вербують гарматне м'ясо для РФ. Відомо про рекрутів зі Шрі-Ланки, Малайзії, Іраку, Куби, Сирії, Замбії та багатьох інших. Найбільше закордонних вояків із Непалу – близько 15 тисяч. Іноземцям обіцяють російське громадянство та від 2 до 4 тисяч доларів на місяць. Це дуже щедра пропозиція для бідних країн. Для Росії ж іноземні найманці – це витратний матеріал, який дає змогу відкласти мобілізацію та заощадити на виплатах сім'ям загиблих. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини. Я нагадую, що у студії на сьогодні Денис Попович, військовий оглядач. Тобто, Росія нарощує рекрутинг серед іноземців. Так, це країни Африки, Непалу, Індії, Куби, Сербії. Обіцяють по 2000 доларів. Чому погоджуються? Зрозуміло, грошей немає у людей. А яка реакція міжнародної спільноти? Чи можуть вплинути на це? Ну, є інформація, що Непал там був дуже незадоволений оцими процесами, вимагав повернути людей назад до Непалу. Ну, там ми фактично розуміємо, що можна вимагати, а можна одна справа вимагати, а друга справа це зробити. Тому такі от реакції є. Тобто, поверніть, ми висловлюємо стурбованість, значить, ми хочемо, щоб цього не було. Бо це фактично найманство, а кожна країна, вона по-іншому, по-різному трактує оці явища, як найманство, там десь є, значить, і покарання кримінальні, таке інше. Але от ви правильно кажете про те, що тут проблема в тому, що низький рівень життя. І вони ж не кажуть, що ви будете воювати в Україні. Кажуть, ми туристична поїздка, значить, там є робота в Російській Федерації, от, яка високо оплачується, 2000 доларів щомісяця, будь ласка, от, значить, ми вам гарантуємо нормальну роботу в хорошому колективі, своєчасна оплата, і далі буде все добре. Ну, якийсь студент з Непалу, чи з Індії, чи з Куби, в Кубі там взагалі страшна історія, там дуже низький рівень життя, це загальновідома історія, ситуація. Він на це клює, і потім, вже коли він потрапляє сюди, в Україну, він розуміє, де він опинився. А що ти вже зробиш? І далі ситуація наступна, тобто ніхто ж їх не рахує. Їх всіх вперед, на вогонь, на укріплення, ну, от, наберуть. Гарматне м'ясо. Гарматне м'ясо, абсолютно, по-іншому не можна це охарактеризувати. Не треба нічого платити їхнім сім'ям, не треба нічого там, ніяких зобов'язань страхових, фінансових перед ними бути не може. Ну, от, відправили, вбили, нову партію набрали, тому що, на щастя для росіян, рівень життя в цих країнах він не підвищується. І такий конвейер, він продовжується. І це, до речі, один із варіантів рекрутинга живої сили, чому ми кажемо, що, в принципі, з людьми їх немає проблем. І така сама ситуація, до речі, в регіонах Російської Федерації. Там вони свідомо, в принципі, більш-менш вони розуміють, куди вони йдуть. Там просто їм кажуть, що ви не будете воювати. Ви там будете на третій лінії знаходитись, там, значить, перекладати продукти, робити дрова і носити бензин, там, умовно кажучи. Коли вони опиняються вже на передовій, вони розуміють, що ситуація трошки інша.
Але вони деінде розуміють, що це мова йде про війну. А Непал, там Куба, Сербія, Індія, що там ще? Там немає такої інформації. А чи є звістки самої Росії? Це Центр національного спротиву таку інформацію подає, що пішли своїм рекрутингом жіночі колонії. Пропонують дострокове звільнення і гроші. А якщо в них немає проблеми з мобілізацією чоловіків, то чого пішли до колоній? А чому би ні? Це додатковий ресурс. Ну, одне ж одному зовсім не заважає. Насправді. Тобто, ну, є мобілізація чоловіків, які йдуть за гроші. Чому б жінок не залучити до цих процесів? Тим паче, що, в принципі, не обов'язково там жінці йти на фронт. Вона ж може використовуватися для інших армійських питань. Ну, чому б, наприклад, не готувати їжу? Ну, якісь посади, які не пов'язані з бойовими діями. Це так само може бути для забезпечення Збройних сил. А бувають такі жінки, що можуть і воювати. В принципі, якщо є певні навички, то снайпер і Збройних сил України, і жінки, які воюють на таких позиціях. Тому це, в принципі, не є чимось дивним. За вашими прогнозами, підрахунками, скільки вони зможуть мобілізувати до цього травня? Хоча мені, ну, тобто в них мобілізація не припиняється, я правильно розумію? Знаєте, я коли спілкувався з військовополоненими, одного з них мобілізували в 2023 році. В якому? В 23-му. Ага. Мобілізація в них закінчилася, Путін про це повідомив, 4 листопада 22-го року. Так. В 23-му році йому прийшла повістка. Він пішов воювати, значить, ніхто його не питав. Відповідно, ви правильно кажете про те, що мобілізація в них не закрита. Тобто мобілізація зупиняється указом президента офіційно. В будь-якій країні. В Росії, там, в Україні, там, де інде. Він сказав, що ми закінчимо мобілізацію. Ну, він сказав, указу ж нема. І кожен в військкоматах Російської Федерації каже про те, що указу нема. Відповідно, ну, а ми не чули, що Путін сказав, наприклад. Тобто ми далі роздаємо повістки. Тобто в них мобілізація продовжується в цьому плані. Вона не закрита. І в них є прихована мобілізація, те, що я кажу, рекрутинг. Це набір людей на контракт. Коли ми кажемо про мобілізацію, яка буде схожа на те, що було восени 22-го року, зараз вона ще не оголошена. Вона може не бути оголошена офіційно, вона може бути просто підсилена. Тобто будуть давати повістки в більшій, скажімо так, концентрації, в більшій кількості, ніж зараз це відбувається. Тобто різке підсилення мобілізаційних заходів на офіційному рівні. А вивчаючи настрої в суспільстві, ну, знову ж таки, тим, що вони обрали Путіна, правдиво, неправдиво, але, ну, фактично, країна підписалася під війною, що вона згодна на війну, правильно? Які настрої там все ж таки? Готові вмирати ідеї Кремля? Російський фаталізм такий, знаєте, він завжди був притаманний російському народу, такий фаталізм. Ну, державі потрібно, ну, окей. Ті, хто хотів збіжати, втекти, ті вже втекли. Тому от залишилися ті, які або вони розраховують на те, що їх це не зашепить, дасть їм сховатися, або вони готові вмерти, або вони вважають, що зароблять гроші та якось відкосять, ну, відпетляють. Тобто підуть в армію, там, за контрактом, закінчать контракт, зароблять гроші і відпетляють таким чином. І це їх обійде. Тому, на мій погляд, такі там настрої зараз є. В підсумку, до от травня, до цього літнього, можливо, ймовірного наступу, яку кількість людей можуть сформувати, угруповання, в яку кількість людей РФ здатні сформувати для атаки? Давайте так, поки вони не підсилили мобілізаційні заходи, різке збільшення військ, на мій погляд, неможливо. Якщо, звісно, вони десь не формують війська додатково. Бо є дані про те, що вони їх формують. Це ті самі 300 тисяч, про які зараз ми з вами кажемо. Де саме? Ну, на території РФ? На території РФ, так, звісно. Тими темпами, які зараз вони рекрутують людей, в тому числі на контракт, в тому числі приховану мобілізацію, це фактично покрити втрати. Тобто ми бачимо, що в середньому там 700 тисяч людей вони втрачають щодня. І якраз такими темпами вони набирають людей щодня з цими контрактами. Тобто це тримати баланс, як кажуть. Різке збільшення – це лише підсилення різке мобілізації, як такої. Чи то офіційно, чи то неофіційно. Просто її розігнати до великої, скажімо так, швидкості. Але цього ми поки що з вами не бачимо. Чи встигнуть вони їх підготувати? Чи все ж таки, от, як говорять експерти, якщо вони відтягнуть до жовтня, то вони дійсно можуть посилитися? Знаєте, існує така цікава думка, чому Путін зараз не оголошує мобілізацію, не підсилює ці, значить, заходи. Бо йому вкладають в ухо, що все добре без того.
Тобто все добре. Каби ми розбомбимо Харків, розбомбимо Суми, ми наступаємо, відвоюємо території, звільняємо їх, все добре. Тобто мобілізація не потрібна. Це така думка, між іншим, є. Стосовно підготовки, може бути без підготовки насправді. От та людина, про яку я згадував, яка отримала повістку в 23-му році, відразу відправила на фронт. Тобто військкомат, і наступна зупинка була вже передова. Може бути без підготовки. Може бути підготовка в середньому десь місяць. Тобто вони проводять мобілізацію десь місяць на накопичення, ще місяць для того, щоб підготувати там, щось сформувати. І от якщо це відбувається завтра, тобто квітень, ну от якраз ми до червня підходимо. Якщо не відбувається завтра, тоді, значить, відповідно, відкладається цей термін на літо. Але десь ми все одно сходимося на літі. Не можу на завершення не спитати, чи може РФ застосувати такий відволікаючий прийом і Київ? Сформувати ударне угруповання або якесь угруповання на північних кордонах? Ну, поки що цього не спостерігається. Нема цього поки що. 24 лютого 22-го року теж не тривалий час не бачили загрози. Да ні, всі чудово бачили. Перед 24 лютого збиралися війська. Вони заходили з території Білорусі, і вони збиралися під Києвом. Те, що там... А скільки часу їм треба, щоб зібратися, щоб це було вже явно? А залежить від того, скільки їх буде. Якщо ми кажемо про те, що кордон укріплений, а це визнав, між іншим, так, пан Лукашенко, який сказав, що ми не будемо наступати на Україну, бо там все забетоновано, заміновано, ні-ні-ні. Ну, от, якщо він укріплений, то тоді, відповідно, повинні бути сили та засоби. Величезне угруповання має бути. Тобто відволікаючого маневру такого навряд. Це буде конкретний наступ на Київ, якщо вони хочуть його взяти. Відволікати тут, ну, всі чудово зрозуміють, що там 10 тисяч, якщо з'являться Білорусі, там, чи 20 тисяч, це вже не про Київ. А от якщо буде збиратися 200 тисяч, 300 тисяч, от тоді треба буде згадувати ситуацію перед 24 лютого. Я вам дякую за цю цікаву розмову, що були в нас в гостях. Я нагадаю, це був Денис Попович, військовий оглядач.